Доброго вечора, дорогі малятка! Дуже рада вас бачити на каналі Малятко Дошкільнятко. Ви потрапили на дуже цікаве арт-терапевтичне заняття, яке називається «Мій Джокер. Хто ти?». Сьогодні до нас завітала арт-терапевтка, психологиня Надія Кияшко, яку більшість із вас, я думаю, вже знають і люблять, тому я з радістю передаю їй слово. Вітаю вас, пані Наді! Вітаю, дякую. Доброго вечора. Рада всіх бачити. Дуже скучила. Давно не було у вас тут в гостях. Тому розпочнемо сьогоднішнє наше заняття. Думаю, буде вам дуже цікаво. Так як нещодавно у нас з вами було 1 квітня, так? День таких жартів, день сміху, таких веселощів. Тому сьогодні я теж вирішила підготувати для вас таке заняття. Воно називається «Ми з вами будемо робити, я все розповім. Якщо у вас будуть питання, все розповім, що ми будемо робити. По-перше, ми зробимо з вами свою маску, маску свого обличчя. Але для начала, спочатку нам потрібно буде так, папер, ми писали, попереджували. Якісь олівці, фломастери або навіть фарби. Сьогодні я навіть з фарбами, можливо, різні, так? Різні пензлики і або олівці кольорові. І стаканчик з водичкою. Це будемо робити дуже клас. Бачу, у всіх все є, вже всіх щось малюють. Так, ось сьогодні в нас така тема. Тема називається «Мій Джокер». Але це не зовсім назва. Я хочу вам розповісти. Джокер – це в нас з вами хто такий? Хтось, може, слово таке знає? Ручка мого в когось є. Хто ж такий слово Джокер? Хтось чув десь колись? Або, можливо, в кіно бачив, або десь в мультику, або десь читав. Ніхто, мабуть, так? Не чув Ні, ще таке. ніхто руч. А, підняла Ніна ручку, помітила я. Ніна. Ніночка, скажеш? Джокер – це супергерой. Так, можливо, супергерой. Джокер це вже таке другорядна така його роль, але спершу Джокер це наш з вами простими словами клоун. Це такий шут. Він такий жартівливий, завжди носить якийсь одяг і носить завжди, що в нього на обличчі? У клоуна. Хто був у цирку колись або бачив когось по телевізору? Клоуни носять маску. Евелінка знає. Евелінка? Носять маску. Маску, так? Добре. Ось сьогодні ми з вами поговоримо про маски, які вони бувають, і що це взагалі таке. Навіщо вона потрібна, ця маска, так? Слово маска має безліч таких термінів, розшифровок. Що ж воно значить? Я тут виписала їх така купа. Маска це по-перше, щось змінює, вона відрізняє нас один від одного. Наше обличчя це теж є маска певним чином. Маска може щось прикрити, приховати або мати якусь ширму, це якийсь щит, або прикриття, або лик. Лик це щось своє, справжнє. От як наше обличчя, це лик називається. Це наше справжнє обличчя. А якщо личина, є таке слово, то це навпаки, це підробка або удавання, щось несправжнє. Маски виникли ще з давних-давних-давен, і вони виконували суто якусь захисну функцію. А пізніше маска мала іншу функцію. Вона означала, хто я такий в даний момент. Дуже таке складне поняття, але я вам приведу приклад. Цей термін дуже класно перекочував з маска, лик, перекочував в цирк, там, де клоуни, а ще в театр. Хтось, можливо, був в театрі, бачить якісь вистави. Люди одягають одяг, так, на тіло, а на обличчя наносять грим, театральний грим.
себе. Оце їх теж маска. Так ось, сьогодні ми з вами виконуємо таку, я попрошу пані Тетяну, о, я бачу, у Віки класна маска, включити нам презентацію, і я Добре, покажу. зараз виводжу на екран вже. Я вам покажу приклади. Так, бачу ваші маски вже є у вас, так? Кажіть, чи Приклади. видно? Ні, на жаль, не Ні, видно. то завантажується, отже, скоро появиться. Є? Є, дякую, є. Ось приклади наших з вами масок. Вони мають, як я казала, різну функцію. Захисну або якусь декоративну. Вони нас перетворюють на зовсім на когось іншого. Тобто це не Віка, можливо, або не Міша. Це хтось інший, так? Ми можемо перевдягатися. Наступний, дякую, слайд. Ми можемо одягати маску кого завгодно. Це може бути як тварина, так і людина, або взагалі придумана істота. Маска може нас захищати. Давайте пригадаємо, є такі різні види спорту. Там, де є маска захисна. Можливо, хтось пам'ятає, який вид спорту? Ніхто не Чекаю ваших пам'ятає. ручок. Є такі декілька видів спорту, де маски обов'язково, тому що може спортсмен травмуватися. Давайте пригадаємо, добре, я підкажу. Там є клюшка і є шайба. І на цей вид треба, на цьому вид спорту треба кататися на ковзанах, на льоду. Ніхто не пам'ятає, що такий за вид? Ні. Ніночка тримає ручку. Будь ласка, кажи. Хокеє. Хокеє. Це вірно, так. Ось на картинці видно така вона білого кольору, ця маска. Це щоб захистити всіх гравців цього виду спорту. Багато ще є видів спорту. Є є бейсбол, там теж є маска, щоб м'ячник вдарив по обличчю. Так, дякую. Можна наступний слайд. В нас є маски, навіть такі театральні, як я вже казала, але є маски, які люди одягали, щоб навпаки йти на полювання. Це якісь племена такі, так? Стародавні, можливо, десь ви бачили. Вони теж одягали маски, щоб налякати свою того, кого вони хотіли поймати, да, спіймати на полюванні. Давайте наступну. Так. Слайд. І я перемикнула слайдик, але бачу, що Вікуся ще тримає ручку. Дозволите її запитати? Так, Віка. Будь ласка, Вікусь. Маску можна зливати і соль, і сода війни. Ага, так. Є захисні різноманітні, так, коли йдуть на всякі, наприклад, якісь лицарі, так, коли одягають такий шолом, і в них теж є така захисна маска. Так. Я Дивіться. ще хотіла кое-что сказати, то в мене дві маски є. Ого, клас! Дуже класно. Я зараз покажу. Давай пізніше, добре? Ну, так, ну, готуєш, потім покажеш. Ти покажеш обов'язково, коли ми будемо всі робити свою масочку, ти покажеш свої, які в тебе є. Добре, дивіться, на цьому слайду у нас є такі театральні маски. Якщо хтось був десь за кордоном в якійсь країні, є різноманітні якісь фестивалі, паради, так? Люди теж перевдягаються, одягають якусь маску таку незвичайну. Різнокольорову, прикрашена багатьма чимось, коштує, вона може коштувати дорого. Так? Давайте наступний слайд. Так, а є різні театральні маски, такі видумані герої, котрі ми сьогодні з вами теж перетворимося в деяких героїв. Я хочу, щоб ви. Давайте вже приступимо. Я наприкінці ще дещо покажу. Ми зробимо з вами свою маску. Всі готові? Я бачу, там іде вже повним ходом у когось. Якщо у вас є білий папірець,
можна з нього вирізати такий кружечок. У кого є кружочок, такий кружечок, можливо взяти навпаки тільки, навіть прямокутні можна зробити маску, прямокутну, не обов'язково вирізати. Комусь, можливо, комусь не подобається, можливо взяти кружечок, а можливо взяти навіть прямокутну, або навіть якусь овальну зробити. Так? Якщо... І щоб у вас було дві такі заготовочки. Взагалі білі-білі. І ми з вами зробимо ось дещо. У кого є такий прямокутник? Я навіть десь, у мене теж є аркуш паперу. Взагалі чистий. Тобто навіть отаку масочку можна зробити. Або скласти наспіл, таку маленьку. Або зробити величезну маску, щоб закривала майже все обличчя, щоб вас не було видно, хто це. Якщо ви, у вас є дві ваші заготовочки таких, давайте з вами, знаєте, що зробимо? Візьмемо і приміряємо. Сховаємо наше обличчя за пустою такою масочкою, так, щоб нас не було видно. Хто хоче спробувати закрити своє обличчя і відповісти на деяке питання? Чекаю ваші ручки, дітки. Хто Будемо хоче? пробувати. Хто саме сміливий? Так, а ну, бо всі по черзі, так? Дивіться, ми закриваємо обличчя на раз, два, три, якщо всі готові. Ми закриваємо обличчя, Вік. Закриваємо обличчя кружечком, папірцем. Або кружечком, або таким прямокутним. Прямокутним. Чистим листочком, аркушем таким. Ми закриваємо. І я хочу вас спитати таке питання. Хто в нас сміливий сьогодні? Я знаю, що Ніна така активна сьогодні. Так, так. Вимкнути мікрофончик? Якщо так, хто хоче відповісти на одне таке питання? Я вже Ніночці вімкнула мікрофончик. Ніночка, ти бажаєш? Ні? Соромиться. Давай спробуємо разом. Нічого тут страшного нема. Листочок зачистий, в ньому зовсім нічого нема. Я бачу, що Юся готова, якщо. Давайте, давайте. Дікусь, вимкнула твій мікрофончик. Паючись, дуже гарно. Вийшло дуже гарно. Я вже свої маски принесла. Ти вже принесла? Так, вон така маска. Це мені мама зробила, сама мама зробила. Ага, куди за неї зімки? Так, там можуть бути отвори. Ми зараз поговоримо. І вон такі маски мені подає. Звірята дуже класні, красиві такі. Хто за неї зімки? Так. Хочеш відповідати на питання? Давай візьмемо чистий наш аркуш. Можливо, аркуш, а можливо, кружечок. О, Віка, класний, взяла такий кружечок. Давай закриємо обличчя. Давай ти закриєш, а потім я. І скажи, будь ласка, що можеш оченята теж закрити? Подумай, тобі зараз добре чи погано? Добре. Добре. Добре, добре, добре. Давай скажемо, що щоб відчути ще себе краще, ми з вами візьмемо наш заготовочку. Такий кружечок або прямокутничок. У кого яка вийде? Це не важливо. У кого яка? Головне, щоб закривала обличчя. Угу. Під розмір вашого. Дуже добре. Ми беремо з вами, для початку ми намалюємо наші оченята. Так? Ми візьмемо нашу... У мене сьогодні такий пензлик. Я взяла фарби.
і намалюємо наші оченята. Вони можуть бути зірочками, щоб наші очі наші бачили, а можуть і ні. Колір обирайте будь-який, от який вам подобається, взагалі не важливо. Головне, щоб вам подобалось. І малюємо оченята. Вони можуть бути навіть не схожі на людське обличчя. Це може бути якийсь ваш герой. Можливо, у когось є улюблена тваринка. Якась, наприклад, не обов'язково, це ваша хатня тваринка, це може бути навіть якийсь, ну, наприклад, ведмідь, або якась лисичка. От Віка нам показувала красиві такі маски, або якийсь такий герой, супергерой, можливо, в якогось мультика. Давайте почнемо його малювати з очей. Ми навіть намалюємо очі. Їх може, навіть таку підказочку вам скажу, їх може бути безліч. Не обов'язково. Я ж казала, не обов'язково, що наша маска повинна на нас бути схожа. Вона повинна бути вашою такою, щоб вас смішити і вас надихати, можливо, щоб ви подивились на неї і щоб вам було добре. Так, ми намалюємо, наприклад, оченята. Кольор обираєте ви. Можливо, це може бути і хлопчик, а можливо, навіть дівчинка. А можливо, це може бути такий невизначений. Ми ще не визначились, так? Можливо, це може бути, я казала, герой такий. Можливо, він може бути якийсь такого металевого, ну, тобто, як робот якийсь, так? Герой-робот. А можливо, це взагалі придумано щось, що такого природі не існує, але ви відчуваєте, що він вам подобається. У когось ручка є, я бачу Еліна. Так, я бачу Евелінка та Міша. Евелінка, вмикаю тебе спершу. Що ти хотіла це закрити? Що ти хотіла брати участь? Кажи. Очі. Що? Хотіла сказати. Да, вона хотіла, коли ви казали, що на початку хто хоче. Так. Так, вона. Дивіться, в мене виходять отакі оченята, так? Можливо, такі у кого? Можливо, у когось буде взагалі Міша. Давай питання, я бачу. Хтось може вже малювати далі, не тільки з оченятами. Вже хтось може малювати якогось. Міша, слухаю тебе, ти щось хотів. А дивись, давай з тобою ти закриєш обличчя, я в тебе дещо спитаю. Давай, закриваємо обличчя. Я хочу у тебе, Міша, спитати. Тобі зараз добре чи погано? Добре. Добре. А тобі холодно чи жарко? Тепло. Тепло. О, дуже класно. А тепер добре, відкривай своє обличчя, вже не треба. Клас. А тепер давай зробимо, от коли тобі було добре і тепло, да, твої такі хороші такі почуття, давай їх перенесемо і намалюємо з тобою і з усіма дітками масочку. Масочку, коли тобі добре. Можливо, тебе щось веселить, або, можливо, тебе щось надихає, таке щось веселе. Можливо ж намалювати навіть масочку якогось клоуна, або маску якогось героя твого улюбленого, або взагалі придумати такого щось таке своє-своє. І ви можете його якось назвати. Я хочу, щоб ви поділилися, хто, можливо, такий дуже швидкий в нас. Можливо, у когось є якісь такі красиві штуки, наприклад, якісь блісточки або якісь камінці цікаві. Їх теж можна нашу маску прикрасити, так? Можливо, взяти взагалі різнокольорову, зробити таку незвичайну
масочку, обрати якісь трішки кольору різного і зробити такого незвичайного незнайомця. Взагалі не схожого ні на що і ні на кого. Я хочу, щоб ви назвали йому, придумали йому ім'я. Хто ця масочка? Як його звуть? Або її? Може, хтось ще хоче показати нам свою масочку? Хтось хоче? Віка. Віка, я знаю, що Віка малює. Їй допомагає мама. Міша. Міша Бойченко тримає ручку. Будь ласка. Треба вирізати очі. Ти можеш вирізати очі, а можеш поки що не вирізати. Давай спочатку залишимо, намалюємо оченята, а потім там можна буде зробити отвори. Щоб оченята були, ну, бачили ми, так, якщо ми можемо приміряти нашу маску, щоб були оченята, а можливо так, щоб і не вирізати. Це по бажанню. Можливо, ти хочеш вирізати. Давай зробимо це таки, намалюємо очі, щоб ти знав, де вирізати. А, ти намалював оченята? Добре. Давай намалюємо всю масочку, а потім вже виріжемо, ну, отвори, так, для очей, щоб бачити. Буде маска супергероя. Так, можливо, хтось хоче поділитись своїм витвором, своєю маскою. Не забудьте придумати їй ім'я Дітки маски. ще домальовують. Я думаю, вони ще просто не справилися, щоб показати свою роботу. Можемо трішки зачекати? Добре, зачекаємо. А я вам потім наприкінці ще покажу, які маски бувають. Вони бувають взагалі з чого зроблені, наприклад, з металу, або навіть з гіпсу, або навіть з глини, тканини. Тобто нам на поміч приходять багато таких матеріалів, не тільки, так, там папір або картон. Наприклад, це може бути що завгодно. Як я казала, метал, так, якісь у кузні якісь роблять такі. Далі, це може бути тканина, гіпс, це може бути все, що завгодно. Прикрашати навіть золотом та брильянтами прикрашають маски. Вони бувають дуже коштовні, дуже дорого стоять. Так? А наші такі прості. Навіть можна, є така, так, спеціальні такі фарби для обличчя, для тіла, для нашої шкіри. Такий аквагрим, так? Навіть можна фарбами розмальовувати. Це теж буде вважатися, що це маска. Маска, яка нас захищає в певній мірі. А ще пригадайте, тут пам'ятаєте, як ми всі носили маски? А ну-ка, коли це було? Нещодавно це було. Ми носили маски на вулиці, у приміщенні, в магазині. Так? Взагалі будь-де, особливо там в транспорті хтось їхав, можливо. Маски. Так? Ми всі носили маски. У кого, можливо, вони залишились, навіть можна їх розмалювати. Це буде взагалі дуже весело і цікаво. А Пані можливо, Надю, навіть її зв'язати. Так. я помітила, що Міланка вже навіть отвори вирізала. Міланочка, можливо, хочеш з нами поділитися, показати, що в тебе на цьому етапі? Хорошо. Почти закінчила свою маску. Ага, навіть очі клас такі. Так. Очі, як дзеркало душі. Очі вони повинні бути, так? Ну, це теж побажання. Дуже класно. Дякую тобі, Мілано, що поділилась. Можливо, оченят може бути багато, як у певних таких тваринок.
А можливо, навпаки, їх може бути взагалі один, да? Був такий герой в книжках, Циклоп називався, так? У нього було одне око. Я попрошу пані Тетяну включити нам два останніх слайди. Добре, зараз. Одну секундочку. Я вам покажу, на цих слайдах я покажу такі приклади, де ви побачите, з чого ці маски, яку саме маску ми носили, коли ми з вами був такий у нас, ну і зараз теж є, але вже ми не так часто одягаємо цю медичну маску, так? Можливо, тільки коли хворіємо. Підкажіть, чи видно, будь ласка? Видно. Це правильний слайд я відкрила? То що потрібно? Ні, два останніх взагалі вже. Ага, я просто зараз на показі слайдів, то я не бачу, чи це останній. Секундочку. Мені треба вийти. А ви полистайте, ми вас зупинимо. Добре, тоді так буде швидше, дякую. Так, ну, бачите, ой, ми поверніться ще на ті. Повернуся, дуже цікаві. Стоп. Дивіться, які ще бувають маски. Маски в нас, пам'ятаєте, медична маска в нас така була, або ми купували її в аптеці, або там самі мами, тату, або хтось шив да, із такої тканинки якоїсь. Ми їх носили взагалі будь-де. Це наші медичні маски. Якщо у когось вони є, саме така, як на картинці, то дуже рекомендую навіть її розмалювати. Зробити якийсь цікавий такий смайлик з дротиком, там, де він посміхається, так? А ще маска є в нас, наприклад, для ниряння, так? То був, можливо, там плавав у басейні або десь на морі, так? Щоб побачити дно, нам потрібна маска, щоб оченята захистити. А ще в нас є маски для сну. От як на картинці, там, де написано «тато втомився», це нам допомагає швидше заснути, і щоб наш сон був дуже якісний, щоб оці промінчики там світла або якогось там якісь лампочки, якісь ще щось нам не заважали взагалі. Бо є люди, котрим дуже важко заснути, і це їм допомагає. Маска для сну така навіть є. А є навіть такі смішні, навіть як шапки, так, якісь, котрі можна зв'язати, як оці дівчинки, а може і не дівчинки. Ми навіть не знаємо, що там, хто сховався, так? Ми можемо придумати будь-кого і перетворитися на будь-кого. Останній слайд, наступний, будь ласка, там видно приклади. Там, де дітки, такі як ви, малювали теж маски і одягали їх. Так? Це як приклад. Я не хочу, щоб ви повторювали один в один, але вони можуть бути, бачите, які прикрашені будь-чим. Тобто малюнками, якимись крапочками. Так? І виконувати таку дуже заспокійливу супергеройську функцію. Тобто вони можуть нам допомагати. Так? Я теж візьму, що зараз покажу, я теж тут малюю. Я вам зараз покажу, що вийшло з мене. Я зараз навіть треба придумати її назву, ім'я, маску. Вона в мене вийшла така дуже незвично. Я її, напевно, назву, зараз переверну і вам покажу. Це буде в мене такий, як її придумати, назвати. Так. Хай буде така горошина. Моя радісна горошина. Так? Може, хтось готовий показати свої? Можливо, зробити ще краєчку отвори і туди прив'язати якусь стрічечку.
так? І зав'язати взагалі, щоб трималася ваша на обличчі. А можливо зробити дві маски, якщо ви захочете. Якусь, наприклад, це в нас така радісна маска, котра вас веселить, котра вас якось надихає, я вже казала. Або вас спонукає до чогось хорошого, так? Робити добрі справи, як герой. Так, герой одягає маску, перетворюється. В житті він може бути дуже сором'язливим, таким, ну, таким спокійним якимсь. А коли наш герой одягає якусь маску, він перетворюється взагалі, в нього з'являються суперсили, так? Він може будь-що взагалі. Він може носити якісь, так, дуже важкі речі, або літати, або, наприклад, дихати під водою, так? Люди ж не вміють дихати, а от герої різноманітні, вони вміють дихати під водою. І наприкінці, якщо хтось вже показав те, що хотів, може поділитися, і вона нам показала. Може, хтось ще? Не соромтесь, покажіть, будь ласка, повеселіть нас. Так, хто вже готовий? Дітки, навіть ті, хто не готовий, ви можете показувати, хто на якому етапі. О, Ніночка, бачу. Ніночка, прокоментуєш свою роботу, будь ласка? Покажеш нам? Покажи. У тебе ручка, Ніна. Ніночка, вімкнути мікрофончик в тебе. Прокоментуй, будь Покажи. ласка. Ну, добре. Якщо вам потрібен час, Мовчиш. ми... Ти ж Мама, помоги мені спрашиваєш, хто вилізти є там в тебе? блуза. Якщо вам потрібен час, я вас не тороплю. Я хочу, щоб ви спокійно все встигли. Так? Віка щось можливо хоче вам Так, сказати. бачу ручку, вмикаю. Віка, Боже, скажи, будь ласка, хто тобі допомагав? Вважаю, що це мама, так? Да. Дуже красива. А хто це в тебе? Ти скажеш? Як Это його? мама, дівчина супергеройка. Так, дівчина супергеройка. А ти скажеш, яка в неї суперсила? Що У вона неї може? супісти, О, Боже! Вона, мабуть, перетворює все на красу, да? як ясати. Да. Ой, дуже, нам дуже не вистачає, дуже класний в тебе супергерой. І у неї супісти, як йоди. О, класно! Нам дуже не вистачає таких супергеройків, яке все перетворюють на красу поряд, так? Дуже класно, дякую тобі. Це взагалі красота, дуже Дякую. красиво. Дякую. Ще бачу ручку від дівчинки з ніком Казаченко Тетяна. Вмикаю, поділися з нами. Тебе як звати? Привіт. У мене і день, і ніч. Це у мене така маска. Навіть як України, і оце день, а ось це ніч. Клас, тобто є щось і хороше, так? Ми, ну, взагалі всі люди, так, діляться на щось хороше і нехороше. Вибачте, а тут ще одна сестра сидить, вона теж зараз показує. О, я бачу, так, клас. А так, а ну-ка, а яка в них суперсила? Що вони вміють такого, що ніхто не вміє? А ні, в неї суперсила. Як ти думаєш? Ні, в неї суперсила. Переміщатися в день і в ніч, коли їм захочеться. Ага, так, клас. Добре. Клас. Евеліна щось ручку тримає. Дякую вам, дівчата. Так, Дякую. Евелінка, вмикаю. Хочу показати свою. Ух ти, Боже, це хто? Дуже Це красива. собачка. Суперсобачка. А яка в неї суперсила? Що вона може робити? Вона перетворює все на красу і робить літо. О, літа нам не вистачає, так? Дуже класно. Сонечка всім хочеться, так? Навколо себе. Дуже красива. Я бачила, там якийсь камінець навіть був, так, Евеліна? Да. Дуже красива, так.
Так, Віка ще, інша Так. Віка. Віка Полякова, будь ласка. Оце котик. Клас! Мабуть, він дуже схожий на твого котика, так? Віка. Ні, ти сама вигадала його. Котик весь чорний, чорненький. А в тебе такий різнокольоровий. Боже, в нього вуса навіть є. Краса неймовірна. Дякую. А яка в нього суперсила, Вік? Що він може робити? Ти що? Робить. Що робить? Повтори. Гарний настрій. Боже, дякую тобі. Дякую. Взагалі дуже красивий кошенятка таке. Боже, Ніна, яка гарна. Боже, боже. Ніночка, прокоментуєш свою маску, будь ласка. Хто це Ніна, в тебе? ти хто? Моя маска була создана, когда ще не было на была таких телефонов, как сейчас. Ага, так. А яка суперсила у цієї маски? Он не забыл. Она может стрелять электричеством, а электричество помесь овечек. Потому что у нее глаза помесь овечек. Не, на мокрую голову. А еще сейчас мой брат Вова вам покажет маску. Да я не успела, мама, огонь забыла. Не соромся, дуже класно. Ти огонь забыла, мама. А тут. Не поспішай. Тут. Міша, ти щось зробив? Там де у мене два одинакових огня утішили. Я дякую тобі, твоєму брату. Величезна. Суперсила то теж дуже класна. Електрика в формі сердечок нам теж не вистачає іноді. Так. Міша, а розкажи, що ти зробив? Та супергерой, що може вже все робити, будувати, ти орати, городом, всяке. Боже, він працівник, так? Дуже любить труд і все працює і працює. Класна, класний вас взагалі дуже класні маски, дуже класні супергерої, суперсили взагалі неймовірні. Дякую вам величезне. Якщо хтось не встиг, я чекаю фоточки ваших масок, так, в коментарях. В коментарях в нашому телеграм-каналі. Дуже буду, я всі лайкаю, всі дивлюся, дуже буду чекати, кому хто хоче поділитись, хто. О, бачу, бачу, класний. У мене сила огня, і воно робить огонь і електро. Ага. У нього, потому що там такі пружини, которые делают электрику. А я думала, у этого усы. Вот усы у меня, а это пружины. А, я думала, это волосы. И у него... Дякую, дякую, Вова, тобі величезне. Тому що ще хтось тримає ручку? Так, Мілана. Так, Міланка. Міланочка, слухаємо. Показуй. Яка в моїй маски суперсила. Яка? Он любит, моя маска, ночь, и он, когда наступает ночь, он... И у него спросила огонь. Ага. Вночі треба ж бачити, так? Що відбувається довкола, так? І він світить огнем. Дуже класно. Дуже добре. Дякую вам величезно за ваші роботи, за вашу сьогодні працю. Приходьте ще, я буду вас не дуже чекати. А ще хочу вам порадити подивитися один такий мультфільм. Він якраз про супергероїв. Я його дуже обожнюю, він дуже класнючий. Він називається «Місто героїв». Там про супергероїв, котрі самі придумали собі костюми, зробили свої суперсили і допомагали всім-всім, хто потребує їхньої допомоги. Так? Обіцяєте, подивіться.
І бажаю, щоб ваші суперсили завжди були поруч і допомагали не тільки собі, але всім довкола. Дякую вам за заняття. Дуже дякую, пані Наді, за таке душевне, одночасно веселе і, головне, корисне заняття. Дітки, дуже дякую вам за вашу активність, за вашу таку бурхливу фантазію, за такі чудові маски, які ви зробили. Тому бажаю вам гарного вечора, бажаю вам гарних снів і уже завтра приходьте до нас на наступні заняття. Пані Наді, чекаємо від вас наступних цікавинок. Тож до наступної зустрічі. До побачення, дітки. Чекаємо ваші роботи в коментарях.